23 січня Свята Церква згадує пам'ять святителя Григорія єпископа Ніського, святителя Феофана єпископа Вишинського та священномученика Анатолія митрополита Одеського. Святитель Григорій жив у 4 столітті та був рідним братом святителя Василія Великого. Отримавши прекрасну освіту, святий Григорій деякий час був наставником красномовства. У 372 році був висвячений святителем Василієм Великим в єпископа міста Ніси, що в Каппадокії. Святитель Григорій разом зі своїм братом був твердим ревнителем православної віри та вів боротьбу проти аріанського вчення. У 376 році він був звинувачений Аріанським собором у неправильному користуванні церковним майном та відправлений у заслання в місто Анкера. Після смерті імператора Валента у 378 році святитель Григорій був повернутий на свою кафедру та з радістю прийнятий паствою. У 381 році святитель Христовий Григорій був одним із головних діячів Другого Вселенського собору, який був скликаний в Константинополі проти єресі Македонія, який неправильно вчив про сутність Святого Духа. На цьому ж соборі по ініціативі святителя Григорія був доповнений символ віри. Святитель Григорій Ніський був яскравим захисником православних догматів та наставником своєї пастви, відрізнявся миролюбством та щирістю. Доживши до глибокої старості, святий Григорій мирно відійшов до Господа. Святитель увійшов в історію як відомий богослов та діяч християнської думки 4 століття. Святитель Феофан, затворник Вишинський, народився 10 січня 1815 року в селі Чернавське Орловської губернії в родині священика. У святому хрещенні був названий Георгієм. У 1837 році Георгій закінчив Орловську духовну семінарію і вступив до Київської духовної академії, де прийняв чернество з ім'ям Феофан. У 1847 році ієромонаха Феофана направили в Єрусалим в складі руської духовної місії. Перебуваючи на святій землі, отець Феофан вивчив грецьку та французьку мови. У 1857 році майбутній святитель був призначений ректором Санкт-Петербурзької духовної академії, а через два роки архімандрит Феофан був хіротонізований на єпископа Тамбовського і Шацького. Святитель Феофан влаштовував церковно-приходські і недільні школи, дбав про підвищення освіти духовенства. У 1866 році за особистим проханням святитель був звільнений від управління єпархією та відправлений до Успенської Вишинської пустині. Весь свій вільний час святитель Феофан присвячував письмовим працям. Після Великодня 1872 року він пішов у затвор. Святитель здійснював богослужіння, займався літературно-богословськими працями та писав багато листів. Святитель Феофан мирно помер 19 січня 1894 року у свято Хрещення Господнього. Він був похований в Казанському соборі Вишинської пустині. У 1988 році святитель Феофан, затворник Вишинський, був прославлений у лику святих. Священномученик Анатолій народився у 1880 році в Волинській губернії. В Святому Хрещенні був названий Андрієм. У 1894 році закінчив навчання в Кременецькому духовному училищі, а у 1900-му – Волинську духовну семінарію. По закінченні семінарії майбутній святитель вступив на навчання до Київської духовної академії, де прийняв чернечий постриг з ім'ям Анатолій та був висвячений у священний сан. У 1908 році святий отримав ступінь магістра богослов'я. Науковий інтерес отця Анатолія зосереджувався на історії сирійського чернецтва. З рукописами по даній темі майбутній святитель працював близько двох років у Патріаршій бібліотеці Константинополя. У 1912 році архімандрит Анатолій був переведений до Московської духовної академії на посаду інспектора. Наступного ж року майбутній священномученик був висвячений у єпископа Чистопольського та призначений ректором Казанської духовної академії. Тоді ж був виданий указ про закриття духовних навчальних закладів, але академія підкорилася йому лише формально, за що і був уперше ув'язнений єпископ Анатолій. У 1923 році архієпископ був знову взятий під варту за супротив обновленському розколу. У в'язниці владику жорстоко били, але й тоді святий мученик більше непокоївся за життя церкви, аніж за власне життя. З 1928 року владику було призначено на Одеську кафедру та возведено в сан митрополита. За спогадами сучасників, владика виділявся добротою та сердечністю. Останнім місцем служіння святителя став Свято-Дмитрівський храм Одеси.
Після арешту у 31-му році майже всіх священиків Одеси владика ходив та сам просив їх звільнення. З того часу і його почали викликати на нічні допити в НКВС. 28 липня 1936 року митрополит Анатолій був заарештований та відправлений у Київ. Через півроку НКВС засудив святого до утримання в Ухтопечерському концлагері протягом 5 років. Перебуваючи в засланні, владика втратив зір. Перед кончиною до святого прийшли, щоб відібрати нетільний хрест та святе Євангеліє. Євангеліє мучителі вирвали, а хрест владика не віддав, так захищаючи його своїми руками, поки не відійшов до Господа 23 січня 1938 року.